Залежність – це проблема не однієї людини, а всієї родини. Допомоги потребують як залежні, так і члени їх сімей. Багато батьків, чиї діти потрапили у таку біду, часто не розуміють, як допомогти, а здавши у центр реабілітації, ставлять тільки одне питання – коли одужає? Та головне – і надалі утримуватися в стані тверезості. Це має бути дуже сильна його мотивація і підтримка, щоб він потім потрапив в таку середу, ну, вдома, да, з батьками, созавісливими, якби мог з цим совладати. Особливо важлива підтримка родини. Віталій Куліков, координатор Центру здорової молоді, закликає в першу чергу батьків приходити на терапію разом із дітьми. Адже завдання центру – руйнувати міфи про те, що вдасться подолати залежність самотужки. Помагаємо, як правильно замотивувати чоловіка, як створити мотиваційний клімат в сім'ї, щоб у чоловіка созріла ця внутрішня мотивація. Олександр четвертий місяць знаходиться на реабілітації, проходить її вдруге. Зізнається, самотужки подолати залежність неможливо. Навіть дружина і двоє дітей не зупиняють. Ти думаєш, що ти справишся, як би. Ну, всячески робиш, ну, так як по льду. Вилазиш, він ламається, ламається, як би, постійно. І от благодаря мамі, там, товаришу, от, в цій організації оказався. Важливим етапом реабілітації є зустрічі з представниками соціальних служб, центру профілактики СНІДу і з тими, хто може надати корисну інформацію та просто вислухати, не засуджуючи. А ще є можливість відвідати спеціальний літній табір, де проходить ресоціалізація наркозалежних. Ребята зможуть побачити масштаби, побачити велике кількість виздоравлюючих алко- і наркозалежних хлопців і стати частиною цієї світлої маси, яка стремиться до положительному образу життя. Ми познайомилися із волонтерами, які працюють безпосередньо, із людьми, які проходять тут реабілітацію. В кожного в очах вогник, кожен вболіває за свою справу і кожен працює на результат. Чим більше ми будемо мати асортимент таких закладів, напевно, тим більше ми будемо мати людей, які будуть навчатися жити у тверезості і підтримувати цей спосіб життя в подальшому. Спеціалісти стверджують, наркотична та алкогольна залежність – це не кінець. Позбутися її допомоги може програма реабілітації.